СНІД не спить, і масштаби хвороби поведінки вражають. Щодня про свій позитивний статус дізнається шестеро українців. І це лідерські позиції і в Європі, і у світі. Офіційно називають близько 200 тисяч, за оціночними даними близько 600 тисяч. Перша проблема – СНІД в основному хвороба молодих і працездатних, тож саме на цю категорію населення і націлена основна увага громадських організацій. Кажуть, подолати недугу можливо, якщо кожен зрозуміє і усвідомить шляхи її поширення. Цього року ми ставимо акцент на те, що життя молоді в власних руках, і вона вибирає, який напрямок далі розвивати собі. Якщо мати безпечну, контрольовану поведінку, інфікування взагалі можна уникнути, і це є досить просто. Зараз в Україні збільшується інфікування статевим шляхом саме. І причому це не є, як стереотипно вважалося, що це якісь дуже такі якісь безладні, такі аморальні стосунки. Це звичайні відносини повсякденні, просто десь втрачена пильність. Друга проблема, яка є в українському суспільстві – дискримінація людей із позитивним статусом. На Хмельниччині таких 2,5 тисячі. Серед них і дорослі, і діти, причому більшість із них – активні члени суспільства. Із зрозумілих причин свій статус вони тримають в таємниці. Коли ж інформація спливає на світ, в них починаються проблеми. На думку громадських організацій, олії у вогонь тут підлили засоби масових інформацій, коли проголосили СНІД чумою 21-го століття. На відміну від цієї страшної недуги, ВІЛ-СНІД не передається повітряно-крапельним шляхом чи через дотик. Сьогодні многим ВІЧ-позитивним людям відмовляють в медицинських услугах в связи с дискриминацией, когда раскрывается статус. Сегодня есть в некоторых сельских местностях, когда раскрывается статус ВИЧ-позитивного человека. Хотя это и наказывается уголовным кодексом. Есть статья о наказании, о мерах пресечения, но люди почему-то не боятся. Медицинские работники берут на себя ответственность раскрывать статус как деток позитивных, так и их родителей. И сегодня мы за этот год имели 2 случая, где было раскрытие статуса ВИЧ-позитивного ребенка и родителей. Після тренінгу ми запитали хмельницьких студентів, як би вони діяли, коли зіткнулися в житті із людьми з ВІЛ-СНІДом. Відповідь вселила надію. Ну, я думаю, що відреагувала би нормально, тому що там це не є якась така проблема. Ми знаємо, що не передається там краплинним шляхом, але ми можемо спілкуватися, можемо якби контактувати. І третя проблема в подоланні ВІЛ-СНІДу. Кожна людина має щороку обов'язково перевірятися на наявність інфекції. Це має бути правило життя, так само, як двічі на день чистити зуби або мити руки перед їжею. Незнання свого статусу позбавляє необхідного лікування та наражає на небезпеку оточуючих. Юлія Стафурова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.